Вибори до Верховної Ради України, які відбудуться 28 жовтня 2012 року, мають особливе значення для подальшого розвитку нашої держави. Це вже зараз починають усвідомлювати багато суб'єктів виборчого процесу. Зокрема, кандидат по 197-му виборчому округу Богдан Губський вважає, що ці вибори стануть тестом на збереження в країні демократичних цінностей, законності, можливості вільного волевиявлення і відкритості виборчого процесу. А для прозорих виборів можуть виникнути перепони, стурбований кандидат. Ми бачимо протягом останніх декількох місяців, що, зокрема, на 197-му Канівському виборчому окрузі демонструються брудні технології. Це поширення наклепів, анонімних листівок, це використання адмінресурсу, спроба тиску на громадян, на засоби масової інформації, використання чиновників, чиновниками своїх можливостей, що заборона закону. І тому саме для того, щоб не допустити можливість сфальшування голосів виборців, я ініціюю підписання меморандуму про чесні вибори. Усі підписанти меморандуму беруть на себе зобов'язання неухильно дотримуватися положень Конституції України, норм виборчого законодавства на всіх етапах виборчого процесу. Також не поширювати неправдиву інформацію та не використовувати адміністративний ресурс. Ще один пункт – строго слідувати морально-етичним нормам, не допускати дії, які принижують честь і гідність суб'єктів виборчого процесу. Я закликаю всіх кандидатів-мажоритарників спільно підписати цей меморандум. Я цей меморандум передам до кожного кандидата-мажоритарника. Я думаю, це буде підтвердженням того, що ми хочемо справді забезпечити з вами прозорий виборчий процес.